питної води немає, то пити не можна з крана. А нам дають, привозять, оцю людей є, привозять волонтери воду. Потреба питної води в Херсоні наразі все ще залишається дуже актуальною. Сьогодні зранку ми вже роздали 100 баклажок 5-літрових, і у нас ще трошки залишилося, але ми чекаємо ще наступну партію води. Люди п'ють воду, люди бояться зараження, люди переживають з приводу того, що вода не гарна в кранах, тому потреба питної води вона є і буде, я так думаю, що в ближайші, ну, найближчі там 2-3 тижні, це точно.